Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Докладніше ситуацію на фронті проаналізуємо з нашим гостем у студії. Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, добрий день, дякую, що прийшли сьогодні до нас. Добрий день. Ну, власне, подивилися ми, що по всій лінії фронту дуже складна ситуація, ворог продовжує тиснути. На вашу думку, яка зараз ділянка фронту найголовніша і для нас з точки зору захисту, і для ворога з точки зору наступу? Ну, для нас головне все, оскільки це все наша земля. Там не можна виділяти, що головніше, там Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, Торецьк, Вугледар там, чи Покровський напрямок. Це все, наступ іде на нашу землю, тому важливо все. Якщо з точки зору напруженості, то безумовно Донецька область, вона зараз виділяється. Це і Вугледар, це і Покровський напрямок. Причому південний фланг Покровського напрямку і в напрямку Селідового більшою мірою зараз напруга там дуже суттєва. Тобто таким чином. А важливо для нас все, будь-який населений пункт. Щодо Вугледару. Яка там ситуація? Вугледар у тяжкому становищі. Сьогодні була повідомлення від бійців безпосередньо 72-ї бригади про те, що вони тримають місто. Це дуже важливе повідомлення, оскільки вчора, ми пам'ятаємо, були заяви про те, що там, значить, є відступ з Вугледару. Ну, але тут можна біля дефініції 72-ї окрема бригада поставити кілька знаків оклику. Тобто от, за те, що вони зараз там тримають той фронт, котрий, ну, він дуже, ситуація там дуже важка, оскільки ворог розвиває наступ вихід міста. Так що подивитися на мапу, то можна в цьому пересвідчитись. Тобто перше крило охоплення йде з боку Водяного, а друге крило охоплення йде з заходу, Причистівка, тобто через річку вони перейшли, Кашлагач, яка протікає південніше Вугледару, і намагається зімкнути Вищату таким чином, над містом. Ну, якщо на карту подивитися, воно якраз має бути над містом. Чи є в них сили для того, щоб зробити це оточення? Є в них сили, вони їх натягнули. Тягнули протягом всього літа, фактично. І, як бачимо, вони там досягли великої чисельної переваги. І зараз намагаються його реалізувати. Це окрім того, що вони обстрілюють місто і кабами, і артилерією, і всім чим завгодно. Тобто вони його зносять. Створюючи таку ситуацію і створюючи такі умови, коли місто буде повністю зруйноване, там нічого не залишиться, і ми будемо змушені звідти відійти просто тому, що там за, значить, купами щебня неможливо буде фізично тримати оборону. От. Але, на мій погляд, якщо ворог буде намагатися далі оточувати місто, то йому немає сенсу заходити безпосередньо до населеного пункту і там, значить, зав'язувати вуличні бої. Бо оточення міста, воно само по собі передбачає, що опонент буде вживати заходів щодо або ліквідації цих флангів, або відходу із населеного пункту, який знаходиться перед загрозою оточення. Ситуація така, що просування там є з боку ворога, і якщо у нас немає там контрзаходів у нашого командування, немає резервів для того, щоб вдарити по флангах тих частин російської армії, які намагаються місто обійти, то тоді, звичайно, ризик відходу з Вугледару доволі високий. А ви як бачите ситуацію? Ну, я зараз утримуюся від коментарів. Вчора багато про це запитували. На щастя, ми недооцінили 72-ю бригаду. Так? Тобто стояло питання про те, що дні буквально, навіть щодо годин вимірювався час колегами про те, що Вугледар може бути залишений. Але як бачимо, слава Богу, 72-га бригада вкотре підтверджує, що вони тримають населений пункт міцно. Вже 2 роки, якщо я не помиляюся. 20 місяців практично була така інформація. 20 місяців. І бригада виснажилася. Безумовно, цим ворог користується. Тобто, за певними даними, там понад 15 тисяч особового складу. Понад 15 тисяч особового складу наступає зараз на Вугледар з боку російської армії. Ну, а скільки чисельність бригади? 3, 4 тисячі, 5. Тобто, співвідношення 1 до 10. Ну, так. Ну, не до 10, можливо, все ж таки, це перебільшення до 10, але була інформація, що десь 1 до 8, 1 до 7. Ну, це великі сили. Ну, це значні сили. Тобто, і проблема в тому, що які б суперменами наші хлопці не були, однією кулею 8 ворогів не знімеш. Тобто, і чисельність вона має
Чисельність перетворюється на якість, так чи інакше, як один з законів філософії нам трактує. І наразі якраз от цей процес відбувається. Чисельність перетворюється на якість, на превеликий жаль. Якщо в живій силі 1 до 7, 1 до 8, то в техніці яка різниця? Ну, в них дуже різні такі були механізовані штурми. От саме під Вугодаром, це пам'ятаємо. Тобто, аж до бонзай атак. Тобто, і на байках вони там намагалися атакувати, і на техніці, і так далі. Тобто, там взагалі, насправді, під Вугодаром ситуація з використанням техніки доволі незвична, в тому плані, що вони там і використовують. Тобто, якщо ми чули про інші ділянки фронту, що там... Бережуть, тобто, там і піхотні штурми, і просочування такі відбуваються. Тобто, вони там заходять, займають позиції, а потім починають там накопичуватися і далі, як вода перетікають. Тут якраз механізація, там залізо пішло в атаку насправді. Тобто там вони кинули достатні сили для того, щоб захопити місто. І це не варто недооцінювати. Що дає їм захоплення Вугледара? Ну, Вугледар, він важливий передусім з точки зору того, що, по-перше, якщо ми звідти відступимо, я кажу, якщо, все ж таки, оскільки бригада тримається і потрібно це поважати, безумовно, з нашого боку, і намалювати апокаліптичних сценаріїв, то невідомо, на які позиції вона відступить. Це, по-перше, наскільки далеко. Там місцевість така, що вона не дуже зручна для оборони. Це, по-перше. По-друге, якщо Вугледар буде залишений, то тоді ми втратимо прямий вогневий контроль над Волноваським районом, там, де проходить залізниця поблизу Волновахи. Вона є важливою дуже для забезпечення тих російських військ, які знаходяться на півдні. Тобто і південь Донеччини, і Запорізька область, і Херсонська область, і далі окупований Крим. А з огляду на те, що вони підвищують взагалі логістичні можливості, коли вони збудували додаткову гілку, ну, здається, вже збудували, так, фактично, так, вже збудували. Вона вже в роботі знаходиться, то можемо з вами уявити, наскільки підвищуються їхні логістичні можливості от, для забезпечення Переазов'я, окуповане ними, от, всім необхідним для того, щоб вони далі тримали оборону або наступали. Ну, от я сьогодні бачив фотографію Вугледара. Ну, вже місто знищене, його вже не існує. Чи є там ще за що триматися? Ну, я сьогодні взагалі почув про те, що там навіть мирні жителі залишилися. Небагато їх, там десь 100 людей, але залишилися. І яким чином їх евакуювати – велике питання. Ситуація, коли змикаються цілі щата, ну, тобто, що взагалі залишає там людей і заважає, і змушує їх там триматися за те, що там залишилося, для мене загадка. Ну, у кожного свій індивідуальний підхід. Можливо, люди там не хочуть полишати свої домівки, в якому стані вони б не були. Можливо, там щось інше, значить, їх мотивує, але дивна доволі історія. За що залишати? Ну, допоки там є за що триматися, буду триматися. Ну, але це тактика, розумієте, російської армії. Вугледар зараз, на превеликий жаль, повторює і долю Бахмуту, і повторює долю Торецька, і що там ще, Авдіївка так само знищувалася бомбами. Тобто це їхня постійна тактика, зробити таким чином, щоб триматись було неможливо. Щоб залишалися руїни, купа сміття, купа каміння, купа щебня, ну і далі просто вони зможуть відходити. А скільки ворог несе втрат під час таких наступів? Ну, стосовно Вугледара, там взагалі величезні втрати. Там вони ж колонами проривалися, ці колони палили. І ця історія тривала понад рік, понад півтора року. Я зараз не хочу тикати пальцем в небо, як кажуть, але я думаю, що кілька бригад там точно перемололи російську армію. Тобто підступи до Вугледару для росіян стали могильниками? Так, безумовно. І продовжують бути могильником, оскільки зараз оборона ще тримається. Щодо Покровська, яка там ситуація? Ну, на Покровському напрямку, знову ж таки, там формується, теж вони хочуть бійти Селідова, вже формуються там із півдня, із півночі, такі, знаєте, зачатки, скажімо так, цих лещадок. Ну, звісно, це ще не Вугледар, там до цього далеко, але наміри їх зрозумілі. Тільки що ми чули про населені пункти, які зараз, біля яких тривають бої. Невельська кишеня там під загрозу, ну, вже достатньо давно, але так чи інакше вона залишається. Тобто, якщо вони її ліквідують, а на превеликий жаль, вони до цього йдуть теж, бо там теж має існує загроза оточення, то в такому разі буде ще й загроза для Курахова.
Їм треба зараз забезпечити взяття Селідова для того, щоб далі просуватися на Покровське. Бо там географічне становище таке, там терикони і місцевість там така, що не можна їм наступати на Покровське. Ну, можна, але будуть великі втрати, які, так би мовити, їм теж не хотілося б нести. То треба їм взяти Селідова для того, щоб розгорнути безпосередньо наступ на Покровське. Який зараз, ну, скажімо так, призупинений. Тобто, ну, він не припинений повністю, але він не розвивається так активно, як він розвивався там буквально в серпні. Що тобто, змусило їх призупинитися? Нестача резервів. Тобто вони вирішили відвертитися на Вугледар, на південний фланг, на Невельський виступ, на Селідове, на Українське і так далі. Тобто і в них не вистачає резервів для того, щоб і живої сили, для того, щоб повторювати і вести наступальні дії одночасно. Тобто тепер вони перейшли до послідовного виконання завдань для себе, для того, щоб потім вже перейти у наступ до на Покровськ. Не вистачає їм сил одночасно працювати. Курська область. Відтягнули, так. Безумовно, 40 тисяч, вони ж не з'явилися з неба. Вони як взагалі оцінюєте операцію? Звідки вони їх взяли? Ну, в тому числі там, безумовно, і Ленінградський воєнний округ, значна частка військ на Курській області, але ж вони відтягнули їх із фронту. І уявіть собі, якщо б ці сили, от 40 тисяч, вони б з'явилися тут під Покровськом, як оперативний резерв. Де б зараз була б лінія фронту? Саме тому Курська операція, на мій погляд, я підкреслю, має значення у сенсі витягування резервів. Тобто своє завдання вона виконала. Ну, можливо, не таким чином, як очікувалось. Зовсім наступ вони не зупинили, на Покровську, зокрема, і в тому числі на Вугледарі. Але функцію витягування резервів вона виконала. А є можливість ще більше витягнути резервів? Ну, тут, розумієте, вже тут питання більшу міру, наскільки у нас є можливість їх більше потурбувати. Чи на Курщині, чи там де-інде, в інших місцях. Був вже ще один перетин кордону. Глушківський район, він є. Ну, і так вони зараз продовжують прибирати резерв. Їм ж треба там створити умови для того, щоб нас звідти вичувати. Тобто, вони будуть далі вичавлювати. Намагатися вичувати. Ну, коли це станеться і за яких умов, і за яких обставин, зараз дуже важко прогнозувати. Але ж зараз так само важко прогнозувати і коли почнеться наступ на Покровськ. Бо коли б ми з вами зустрілися у серпні, вже були б розмови про те, що ось-ось, там вже Покровські хоронили. Пам'ятаєте такий період, так? А зараз ми вже кажемо про інші напрямки, тобто ми переключилися на Вугледар. І про Покровськ ми зараз майже не згадуємо, як про місто, яке зараз знаходиться під загрозою наступу. Тобто там наступ зупинився. Але знову ж таки хочу повторити, що він буде. Тобто вони будуть намагатися далі Покровськ штурмувати і намагатися його захопити, оскільки окрім логістичного значення, це місто так само має і економічний сенс, оскільки там є певні шахти, які... Від яких залежить, скажімо так, випивка сталі. А сталь – це броня. А як ви вважаєте, на Курському напрямку буде просування наших сил? Ну, воно є, але… Повільне. Воно повільне, воно вже не таке стрімке, як було раніше, оскільки ну, ворог підтягнув резерви. Він там чинить спротив і намагається контратакувати. І саме бойові резерви. Ну, в тому числі і з фронту, так. Там не лише строковики, вони там є, строковики. Але ж Ленінградський воєнний округ, він був сформований, там контрактники, військовослужбовці, не строкової служби. Зняті з фронту підрозділи морської піхоти, зняті з фронту підрозділи повітряно-десантних військ Російської Федерації. Зокрема, вони брали участь у контрнаступі Російської Федерації на Курській області, на селище Снагость. Три тижні тому, коли, ми пам'ятаємо, так, були відомості про те, що вони просунулися. Це в тому числі і десантники там брали участь, російські. Тому там достатньо сил для того, щоб досвідчених військовослужбовців для того, щоб спробувати нас звідти вичувати. Використання далекобійного озброєння на території Російської Федерації спростило б цю ситуацію, ці завдання? В яких умовах і по яких цілях? Розумієте, яка справа? Тобто, просування на Курському напрямку. Тут ж питання таке. Ну, по-перше, зараз такого дозволу нема, або ми не чули, що він з'явився. Поки що нема, тобто виходимо. Американці дають нам авіабомби, які летять на відстань 110 кілометрів. Ну, а в них є дозвіл на використання дозвіл, території Російської Федерації? Нема.
Ми зможемо їх використовувати там по Донецькій області, по підрозділах Російської Федерації, які в Донецькій області знаходяться, по півдню України, там, по Криму і так далі. А от по території Російської Федерації щось не чув, що там є велике бажання надавати нам такий дозвіл. І те саме стосовно ракет. Теоретично, безумовно, використання цих ракет і західного озброєння у тилах ворога, воно б мало би значення. Це удари по логістиці, це удари по складах, по польових. Це удари по скупченням військ, це удари по штабах і так далі. Тобто це було б корисно. Але питання два. Перше – сам дозвіл, і друге – кількість ракет. Нам же їх постачають. Тобто ми залежимо від виробництва і постачання цих ракет нашими західними партнерами. Ми їх самі не виготовляємо. А ну не передасть нам Захід ці ракети. Дозвіл буде, а ракет не буде. Ну і про що ми з вами можемо зараз казати? Але те, що ми отримаємо, навіть по використанню на тимчасово окупованих територіях, ми зможемо хоч трохи змінити логістику ворога? А вона змінюється насправді, вона буде змінена. Удари по складах на минулому тижні, минулого тижня, три склади було знищення, це про логістику. Відмінусували склад у Торопці, 107-й арсенал, 30 тисяч тонн боєприпасів. Це стратегічний об'єкт, стратегічний арсенал. Лише тільки один, а там вже було знищено три. Ще два, окрім 107-го. Тобто це логістика. Це арсенал не обслуговував певний напрямок. В тому числі це була Курська область, це була Білгородська область, це була Харківська область, відповідно, оскільки бої в Харківській області точаться, і там знаходиться ворог. Тепер треба якимось чином переорієнтовувати логістику, бо вона була зав'язана на цей склад, на цей арсенал. Куди вони будуть переміщувати боєприпаси? Чи є для них цього потужності? Бо сусідній арсенал так само був знищений, 23-й, через два дні. Вони будуть розшереджувати їх, вони будуть будувати щось нове. Якщо будуть будувати щось нове, то це час. Якщо там десь знаходити щось, кудись перекидати, щось там перезаповнювати, це знову ж таки час, оскільки потрібно переорієнтувати потяги, які будуть там доставляти ці боєприпаси до цих арсеналів. Крім того, 750 тисяч одиниць снарядів було знищено, їх треба виготовити, десь знайти. 30 тисяч тонн – це скільки? Це, ну, треба порахувати, скільки це вагонів. Я зараз математикою не буду займатися. Але це великий запас, тобто 3-4 місяці за певними цінками. Вони активно використовували ці склади? Безумовно, це стратегічний склад, який якраз, якщо ми згадаємо, здається, Тихорецьк, якраз там був потяг, був знищений під час його прибуття на цей склад, тобто він щось привіз. От, здається, це був Тихорецьк, якщо я не помиляюсь. Ну, можу помилятися, але однозначно був факт, коли під час влучання прибув потяг, який, очевидно, розвантажував чергову партію боєприпасів на склад, і якраз застигло його під час цього розвантаження, цей удар. Знищення оцих складів, воно коли позначиться вже на ситуації на фронті? Ну, відразу не позначиться, оскільки є польові склади. Очевидно, вони заповнені і використовуються. Тобто для того, щоб звернулося до стратегічних складів, ну, це процес. Тобто там склад один вичерпався, і вони шукають момент для поповнення. Ну, сакральний термін – 2-3 тижні. От, я думаю, таким чином може бути якийсь вплив на фронт від цих складів. Хлопці його відчують, очевидно. Тобто будуть коментарі про те, що знизився темп використання артилерії, і чи не знизився. Тобто ми про це почуємо. А скільки взагалі було таких складів на території, на європейській частині Російської Федерації? Ну, були підрахунки колег, 7 складів нараховується загалом стратегічного характеру. Окрім того, що ну, ті, які існували значить, раніше, вони якраз призначені для зберігання великої кількості боєприпасів. Це два в Тверській області, які знищені. Там, здається, ще два Підмосков'я, один Моздок. Один склад Новгородської області, один склад у Брянській області. Здається, 7. Щось, мабуть, нічого не втратив, здається, так? Здається. Ну, таким чином. Тобто найближче це Брянська область. Але ви помітили, що ці склади, які були знищені, вони не захищалися? Потужно не захищалися? Ну, вже була розмова про це. Тобто стосовно складу 107-го арсенал ГРАУ, там здавав його в експлуатацію такий собі Дмитро Булгаков, це значить, заступник міністра оборони Шойгу, який зараз знаходиться під слідством за шахрайство, за корупцію і за розкладання Міністерства оборони Російської Федерації. Цікава деталь, у 2020 році Міністерство оборони Російської Федерації замовило встановлення
системи боротьби з БПЛА на 107-му арсеналі вартістю 212 мільйонів рублів. Тобто система там була, значить, передбачена, доставка цієї системи, встановлення, значить, і від її в експлуатацію. І що цікаво, виконавець невідомий цих робіт. Тобто ось вам відповідь дуже яскрава на те, яким чином там забезпечувалася охорона і оборона цих складів, підкреслюю, додалі від БПЛА. А вибухи ж були спричинені чим? БПЛА. Уламки впали. Ну, тобто, впали уламки. Ми бачимо ситуацію, ми можемо здогадатися, насправді, яким чином там все відбувалося. Якщо ще знищимо один або два склади? Ну, давайте почекаємо. Було б дуже класно, якби ми знищили б ще там кілька складів на європейській території Російської Федерації. Це був би ще більший вплив. Вони змушені будуть перекидати з інших. Це, знову ж таки, час логістика, затримки. Кількість. Вони ж не ростуть на деревах, їх треба виробити, ці боєприпаси. Вони ж десь повинні з'явитися звідкись. Чи то Північна Корея їх передасть, чи то Російська Федерація їх сама зробить. Це втрати. Матеріальні втрати. Як ви вважаєте, чи є тоді сенс чекати від наших партнерів оцих ударів? Дозвіл на удари далекобійні, якщо ми, в принципі, справляємося і самі, своїми силами? Ну, стосовно знищення складів, як таких, ті ракети, які ми отримуємо від наших партнерів, там 300 кілометрів. От якщо ми кажемо про ці склади, от ці сім, які я назвав, то серед них лише один знаходиться в радіусі дії таких ракет. Це Брянська область, там 115 кілометрів, 114. Решта знаходяться поза межами дії цих ракет. Але ці ж ракети можуть вражати не обов'язково склади стратегічного характеру. Там багато чого цікавого ще є в цьому радіусі. Наприклад. 300 кілометрів. Ну, там є аеродроми, якщо там все ще не відтягнули. Там є штаби, там є логістика, там є інші об'єкти військового характеру, в тому числі підприємства певні там в різних містах, котрі знаходяться в радіусі дії цих ракет. Залізниці, полігони, ну, все, що може, там є, в принципі, цілі, які можуть бути вражені цими ракетами. Тому відкидати їх нам не варто. І треба добиватися надання дозволів для того, щоб ми могли завдавати удари по об'єктах, які знаходяться в радіусі дії 300 кілометрів. Але ви маєте рацію, якщо ми маємо можливість завдавати удари самостійно, то це треба робити. І треба в цьому розвиватися далі. Тобто і дрони розробляти, виготовляти, які могли б задавати тих ударів, і ракети власні виробляти, і ставити в серію. Якщо у нас будуть ракети, то, безумовно, власні ракети. Власна балістика, власні крилата ракети. Нептун, власне, вже є, і він працює, але балістики поки що немає. Ми чули про те, що є хороші випробування, хороші результати, але поки що балістика не використовується. Ми про це не чули. Але якщо вона буде, то жоден дозвіл партнерів нам абсолютно буде не потрібен. Це будуть наші ракети, коли завгодно, хоч по Москві. Пане Денисе, на жаль, наш час добігає кінця. Ми дуже вдячні за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще. Дякую. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Денис Попович, військовий оглядач.